Час новини. ЮА Волинь. У студії Тетяна Біскуп. Мої шанування. Напередодні у селі Дерно Ківерцівського району мотоцикл в'їхав у вантажівку. 22-річний житель Ківерцівського району на мотоциклі, ймовірно, не впорався з керуванням. У автопригоді ніхто не постраждав, транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Інформацію підтвердили у прес-службі патрульної поліції Волині. Після відвідування одного з луцьких кафе за допомогою до лікарів звернулось 8 осіб з ознаками гострої кишкової інфекції. Про це йдеться на офіційному сайті обласного лабораторного центру МОЗ України у Волинській області. Для з'ясування причин та обставин виникнення спалаху лікарями-епідеміологами проводиться комплекс протиепідемічних і профілактичних заходів. Персонал закладу відмовився від проходження обстеження на присутність збудників інфекційних захворювань. Для вжиття заходів реагування щодо недопущення поширення інфекційного захворювання залучено Держпродспоживслужбу, повідомляють в лабораторному центрі. Минулої суботи у Луцьку на бульварі Дружби народів 4 ветеринари комунального підприємства «Ласка» і Держпродспоживслужби зробили щеплення собакам та котам від сказу. Процедура безплатна. Ветеринарний лікар Микола Максимчук розповів, що такі акції відбуватимуться щотижня у різних районах міста. Наступна відбудеться цього тижня поблизу депо. Власникам домашніх улюбленців перед щепленням потрібно пролікувати собак від внутрішніх паразитів, сказав Микола Максимчук. Проводимо вакцинації з 3-місячного віку бажаного, щоб тваринка була здорова, це дуже важливо. Проводимо вакцину Рабістар в дозі 1 мл на одну тваринку. Ми запитуємо хазяїв, чи вони собачки їдять, чи як ходять вони в туалет. Ми міряємо температуру, дивимося, чи здорова тваринка. Ой, такий спокійний хлопчик. Офіційні оглядини та опентолока в ангарі для спільного творення нового мистецького простору відбулась минулими вихідними у Луцьку. Як розповіла організаторка акції Ольга Валянік, до прибирання території долучилося понад 40 лучан. Територію поблизу ангару за адресою вулиця Залізничників, 9, у якому раніше діяв склад, розчистили від сміття та заростів. Згодом там буде вхід до мистецького майданчику. Наразі це уся інформація. Наступна добірка новин о 8:00. Вдалого дня!